Війна руйнує звичну реальність. Під кулями, снарядами та бомбами люди тікають з регіонів, охоплених війною. Нерухомість, коштовності, цінні речі – все втрачає своє значення. Рятують найцінніше – життя. Розпочалась друга стадія війни, і щодня зриваються гуманітарні коридори. Тому сьогодні на вокзалі незвично порожньо. Але Кам'янець-Подільський вже став своєрідним острівцем безпеки, в який стікаються тисячі вимушених переселенців. Люди з регіонів активних бойових дій приїздять розгублені, втомлені і не знають, куди звернутися. Наш благодійний фонд допомагає людям, щойно вони зійшли з потяга, щойно вони заїхали в місто. У створеному фондом контакт-центрі переселенці можуть отримати відповідь на будь-яке запитання. Давайте перевіримо. По номеру телефону 063 0333 444. Скажіть, будь ласка, чим я вам... Оператори контакт-центру благодійного фонду Сосштаб громадянської оборони цілодобово без вихідних відповідають на запитання, які хвилюють дезорієнтованих, розгублених людей. Де поселитися, де харчуватися, де взяти одяг, предмети особистої гігієни та інші речі, необхідні у побуті, та де отримати фахову психологічну допомогу. Гарного дня, до побачення. Для того, щоб опрацювати величезні обсяги інформації, що надходять до контакт-центру, та ефективніше надавати допомогу тим, хто її потребує, створено захищену IT-базу вимушених переселенців. Це дозволяє скоординувати дії різних служб та оперативніше реагувати на запити. Працедавці отримують актуальну інформацію про нових спеціалістів, які з'явилися в місті.